Так, всім привіт, друзі. Гарного вечора, приємного перегляду всім бажаю. Сподіваюсь, що всі живі та здорові. Приготував собі каву, теплий чай або ще щось тепленьке. Ковдру, наприклад. На вулиці наче так прохладно. І добре. Але зараз час ковдр і теплого чаю. Так, ну що, дивіться, у нас дуже багато завдань, я не впевнений. До речі, я закрив цей гештальт з коробкою Олександра і вітаю, що тепер коробки йому дійшли. Питання у нас з днем народження каналу, все закрито, все чудово. От, і продовжуємо Hogwarts. Давайте подивимося. У нас є друге випробування. Дослідіть замок Чарльза РУКВУДа. Але от я пропоную перед цим от швиденько ці два завдання, які пов'язані з стосунками з студентами. Тут у нас НАТТІ і СЕБАСТІАН. СЕБАСТІАН, до речі, нам має нове закляття. Навчити новому закляттю. Тому давайте почнемо з нього. Я думаю, що вони недовго затягнуть по часу. І потім перейдемо на сюжетку. І, в принципі, я буду робити тепер упор на сюжетні квести. От. Тому що, ну, я не знаю. На мене це дуже-дуже багато квестів. Якби вони ще якось би були там в одній локації. А так вони зараз всі розкидані, якщо будуть попадатися десь по дорозі, то будемо робити. Так, тут, до речі, у нас точка якась не відкрита. Грілка на все тіло, ну, кому як повезло з грілками. У мене просто чай і кава. У мене просто чай і кава. Маленьке горнятко кави, а потім буде чорний чайок. Так, тому давайте побігли по навігатору. О, до речі, тут ще одна, я дивлюсь, ця картина. Lumos. Десь серед картин, килим на полу. Ось у нас є сходи, картини. От дивіться, якщо от десь побачите отаку штуку, то ви мені кажіть. Пишіть. Ви мені пишіть, того що я можу не побачити. Можу пропустити. Так. Щось вечоріє, да? Зараз вечір і мало хто ходить. Хоча дехто ходить. Так, тепер погнали сюди. Ну, я не можу зараз не випити кави, того що якось так дуже сильно клонить. Я розумію, зараз воно грати і воно може так сон прогнати, ця гра. Але. Так, а ну-ка, тут у нас довідник. Що тут у нас? Статуя Келпі. Статуя зображає Келпі, водяного демона, який походить з Ірландії у Великобританії, здатен змінювати свій зовнішній вигляд. Але зазвичай приймає форму коня з довгою гривою, найбільший зареєстрований Келпі, відомий як чудовисько озера Лохнес у Шотландії. О, нам дали рівень. Прикольно. Так, тут ми ще ні разу не були, і нам потрібно... Немає тут сторінок. Нам потрібно спочатку портал відкрити. Але що це за прикол?
У нас портал з іншого боку? Як так? О, до речі, тут ще один портал. До речі, ще одна картина. Lumos. Десь в темних коридорах. Це десь тут? В темних коридорах. Да, точно, ось воно. Дивіться. Давай, погнали. Так. Зараз ми цю картину відкриємо. Так, що нам дадуть? Нам дадуть просто сторінку. Revelio. Це якесь прибирання. Коротше, я зрозумів. Я думаю, до того порталу я ще не дійшов. Або він десь над нами. Тому давайте будемо робити тоді квест. You're here. Brilliant. Себастіан. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Так, ну що? Будемо вивчати нове закляття. З Омінісом. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Цікаво, ми що, зараз знову будемо по стелсу? Щоб нас ніхто не бачив. Через туалет? Ні. А там жіночий, а там чоловічий, все. There he is. Good luck. Так, ну. Омініс. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? Scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me.
I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Так, зараз I будемо hope разом. we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I Confringo! practically begged. Так, It wasn't одному you who told me запалили. what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. Its 2 heads are better than 1. Так, нам By треба that десь logic, треба 3 is better знайти than ці. 2. Simple mathematics. Revelio. Ні, це якийсь магічний замок, він не ламається. А цей ламається. Ой-ой-ой. Revelio. Так, а ну, Alohomora. давайте поки цей. Сюди заліземо. I do that. Occasionally. Так, стоп. Минулого разу воно працювало. Incendio. Ага. Так, давайте тепер шукати інші це. Стоп. А воно вже потухло? Стоп, а вони всі потухли. Confringo. Something's happening. I hope we're ready for this. Dark, ominous corridors. My favorite. No Lewis. comment. Come on, that was a good one. Revelio. Looks like a locked door. We may want to look around. Я маю довести свою точку зору, нам не потрібно використовувати темні мистецтва, як вчить моя родина. Коли досягну скрипторію, то знайду докази того, що в Салазарі Слизеріні є щось більше, ніж ми думаємо. Я написала своєму братові, тепер він знає, як я потрапила до входу в коридор і що прямого шляху до скрипторію нема. Це лабіринт із багатьма випробовуваннями, які потрібно пройти. Я сподіваюся, що мій брат піде за моїм прикладом і ми зможемо вивчати спадщину наших предків. Ноктуа Гонт. A journal entry. Signed by... Так, ну тут у нас... Reparo. The rubble formed a relief of a person Lewis. facing a snake. That must be the voice I hear. Змій. The voice is ancient, sinister. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Якщо у нас була до цього арахнофобія з пауками, то тут тепер змії підуть. Так, а у нас немає ніяких інших ідей. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us, Never mind. Я думаю, що по-іншому ми б і не відчинили. Revelio. There's no clear way forward. Confringo. like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. Це реально змія? The door we came from, it closed. Revelio. And there's more than one gate ahead.
Then look closely at each gate for clues. Confringo! А, це воно за цим, Lumos! за дверима. Confringo! Lumos. Записка. Салазар Слизерин заховав цей скрипторій глибоко в Хогвартсі. Я боюся, що заблукаю в цих темних коридорах. Я нащадок, але я відчуваю себе непроханим гостем. Запалення цих жаровиць в коридорі допомагає. Я не занепаду духом. Випробування за випробуванням я прийду крізь них. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Так, а... Dial requires focus. Ой-ой-ой. Aunt Noctua said the same. Так, використовуйте QE для обертання верхнього диску і нижнього диску. А що треба? А що треба зробити? Однакові символи поставити. А який треба символ поставити? Lumos. Я не зрозумів. А який символ має бути? Ага, стоп. Символи ось на дверях. Так, щось типу кота і типу от того утюжка, да? А ну-ка. Так, і... типу такого. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself. But you Стоп. got to it first. А тут же ж теж мало щось Nice бути. work. Змія і типа як місяць. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. That sounded Lumos. promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Так, стоп, а що тоді там? А що тоді внизу? Lumos. Confringo. Так, іще одна записка. Я не впоралася, вона вдарила мене в обличчя, наче справжня змія, але я повинна знайти шлях вперед заради моєї сім'ї. Ми не повинні вимагати від дітей відповідати старим традиціям. Цей скрипторій має мати докази того, що в нашій спадщині є більше, ніж здається на перший погляд. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world. А, for it. привіт, вовкодав. Lumos. Вітаю, гарного перегляду. Так, мені не зрозуміло, який тут треба поставити код. Можливо, це пізніше. Може тут якісь двері мають бути і ми. Ага. Ось і цей код, да? Піраміда і типа якась така вишенька. Got more to solve ahead. Search each corridor. Так, тут It may іще... not be obvious which leads where. Ще одна записка. Надзвичайно, ця подорож болюча, але корисна. Невдовзі я знайду скрипторій і відкрию невимовні таємниці про засновника нашого дому. Салазар Слизерин планував більше, ніж те, ким ми стали, я це знаю. Noctua references painful and arduous challenges, А, but ано also ще раз. rewards. Такий символ і That's the part I'm wary of. All I трикутник. heard was rewards. Keep going.
Not the welcoming sort, was he? Готово. Excellent work. We're Loomis. another step closer to the scriptorium. Коротше, щоб вивчити закляття темної магії, то треба побігати так нормально. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is Я думав, troubling. це For my буде aunt's sake, швидше. we cannot stop now. Confringo! Lumos. Йо. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. І це остання записка. КРУЦІО. Я втратила надію, я в пастці. Я чула крик та бачила змучене обличчя. Єдиний шлях вперед – непрощене закляття. Навіть якби я змогла б його створити, мені нема на кого його накласти. Салазар Слизерин створив дуже зловмисне випробування. В моєму останньому листі братові запросила його сюди, і тепер, якщо він шукатиме мене наодинці, я приведу його до неминучої смерті. Попри наші розбіжності, я не бажаю йому зла, якби ж я хотіла, щоб ми розпрощалися на гарній ноті. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. Ой-ой-ой. А на кому ж прийдеться це закляття використати? Капець. І що, все? Карма поламана буде? You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Так може ти запитаєш? You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous, I know this is the last thing you want to do. Yes, it is. I thought you knew me better. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have А у to... нас є можливість загрузитися? Чекайте. Ой, мені щось зараз здається, що зараз комусь буде з них капець. Надо було, може, самим запитати. А яке останнє збереження цікаво? Може хтось знає? Може треба було самим визватися? The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. Так, я, мабуть, збережусь. Щось мені це не подобається. Ми вибрали темний шлях. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps.
I think I can cast it if I have to. Дивіться, у нас є два шляхи. Або ми вивчаємо. Так, у нас є три варіанти. Ми не хочемо вивчати, але можемо впоратися з болем. Я хочу вивчити, але ти повинен накласти його на мене. Навчи мене і цей. Так, а давайте... В принципі, ми збереглись. Давайте вивчимо, але хай він накладе його на нас. А то що ми його завалимо своїми силами. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Так. КРУЦІО. Це наше Ready? перше I'm закляття. ready. Are you alright? That pain. Ого. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. Revelio. I can't believe we're here. Так, що тут у нас? Скрипторій Салазара Слизерина. Таємна та добре захищена кімната під Хогвартсом, де Салазар Слизерин, схоже, проводив час, будуючи різні довгострокові плани з повагою до учнів і розмірковуючи про розбіжності, які він мав з іншими засновниками. Тобто це один із засновників, так? І що тут у них за шмотки? А, ну, зелені. Sebastian, ominous. There's a book just here. Книга заклинань. You found something. Revelio. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Куди він поблукає? Так, що тут у нас ще є? У нас ще є одна скриня. Тут у нас... Тут у нас сині шмотки. О. Слушай. Так, і що ще? Боюся, що ми ніколи не дійдемо згоди, я не можу переконати хоча б одного з них прислухатися до здорового глузду. Наважившись сподіватися, що думки Годрика збігаються з моїми, що він розуміє, чому рівень учня має бути винятковим, але він став жертвою безглуздого уявлення про те, що народжені від маглів якимось чином такі ж здібні, як і чистокровні. Він розлютився, коли я висловив своє невдоволення його думками з цього приводу, думками, які він ще не озвучив. Я втомився від розбрату і більше не можу дивитися на коридори, повні бездарних дітей, які маскуються під відьом і чарівників. З важким серцем я усвідомлюю, що мушу звідси піти. Я занурю істоту в глибокий сон у її кімнаті, поки її не розбудить той, хто поділяє мої погляди. Нащадок, який бажає виправити шкоду, яку так необачно заподіяли інші. Той, хто позбавить школу від тих, хто не гідний Хогвартсу, то лише заплямує мою спадщину. Нічого собі, тобто є щось таке, що може знищити всіх полукровок. Типу... Revelio. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Так, залиште скрипторій. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky.
We could have died. We must swear never to do this again. Ага, вихід десь тут. Це зараз ми через підземелля I see підемо. a way out. Best news I've heard all day. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Так, добре. У нас тепер є завдання. Revelio. Виконане завдання. Так, погнали тепер за іншим завданням. Загублене дитя. Так, де вона там на мапі? Мапа світу. Якраз зараз іще цю штуку зробимо і погнали по сюжету. How nice. You are here. Good. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Так, поговоріть з місіс Бікл. Why did he challenge Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. my husband? Is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? He must be around here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. Ну, ще A один бос. miserable, awful creature. Vicious and murderous. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring Archie. Where are you, Archie? А, так ми будемо пішки. А не можемо ми на цьому? Ні. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He Так, had стоп. been doing the same thing. Давайте подивимося, що у нас по речах. Можна зараз заодно щось продати. Наче так у нас багацько цього всього. Так. Що у нас по капелюсі? 26 рівень, така цікава. Який взагалі максимальний можна прокачати? Чи тут воно? Так, захист. О, оцей крутіший. Так, і давайте цей. Providing Officer Singer with evidence to take down Harlow.
I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. О, бачите, трішки-трішки, вже 1200 тих галеонів після покупки мітли назбиралося. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, Це but добре, she clearly Олександре, felt що that it тепер у was тебе not enough. It is a коробками все shame that вийшло. hippogriffs cannot heal. Your friend Highway could provide all the evidence against Hallow that we need. We will need something more. Так, тут у нас щось таке This знайоме, must be щось little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! Revelio. He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Так, відстежте за допомогою Ревеліо. Archie's footprints. He went this way. Чесно, я нічого не побачив, вона якісь сліди побачила. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. О, у нас тут цей. Так, стоп, а чого це вона? Не біжить. Так, я думаю, зараз давайте ще швиденько оцю краплю заберемо. О, до речі, ще якийсь колодязь. Ще якийсь колодязь. Ну... Саш, мені приємно, коли іншим приємно. Ну і ще плюс у нас же ж був ця річниця, то це дуже гарно співпало. Так що... Сподіваюсь, що наш канал буде ще продовжувати своє, скажімо, існування. То ще це може бути не перший раз. Так, так, так. І наша нам ця штука, щоб залізти. Мають же бути в цьому житті якісь приємні моменти, що можна було їх згадувати, правда ж? Так, стоп, а чого воно не цей? Wingardium Leviosa. Так. Проліземо сюди. Так, і це нам треба залізти. Да, оці краплі нелегко знаходити. А, так ми тут могли і цим шляхом пройти. Не обов'язково тим. Так, а тепер нам треба якось туди попасти, на той бік. Ага, я бачу там якусь печеру. Щас хвилинку. Так. Revelio. Я думаю, що ми, мабуть, в ту печеру потім підемо. Incendio. О, я від завдання. Коротше, прийдеться повернутися пізніше. Revelio.
Хоча. Якщо я швиденько пробіжусь, тоді... Я встигну чи не встигну? Ай-яй-яй. Incendio! Protego! Ні, назад. Ступи. Incendio! Confringo! Bingo! Protego! Так, а ми встигнемо все ж таки добігти. Так, назад. Так, а якщо там не можна, то можна цей сундук використати тут, да? Wingardium Leviosa! Так, а ну давай сюди. А ну-ка. Бачите, воно підказує. О, символ, привіт. Дякую. Приємно. Так, давай, злазь. Ти ще компа не зібрав? Так. Так, ну що? Ми тепер готові до завдання. Можна бігти назад. Ого, щось вона така прудка дамочка. Ну, і ось у нас ця печера. Wolves! Де? Prepare for a fight. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Можна собі We should look шубку, around. шубку пошить. А, ти за кермом? Далеко їхати тобі? Revelio! Так, і що тепер? Ось наче щось є. Дослідіть територію. Сумка. Archie's satchel! Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. Ось у сліди. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. Щось малий дуже далеко зайшов. I have a bad feeling about this. О, Harlow must have a reason for pursuing Archie. знову якась I wonder печера. what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any Revelio. way I can imagine. Так, а що це таке на мапі відзначається цікаве? Що це? Лігво багнюка? Багнюками? Що за багнюки? О, з Одеси на Кропивницький. І що там, як дорога? Сніжок трішки розстав, чи ще є? A fork in the road. We will need Revelio again. Revelio! Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Капець, скільки слідів. Да, оці завдання, які стосуються цих друзів, то вони не швидко робляться.
Так, тут у нас тестрал. А де тестрал? Revelio. А, ось о тестрал. Стоп. Де у нас цей? Щас ми його... Назад. Thestrals. They are beautiful. Давай are they сюди. not? You can see Thestrals too. I witnessed death when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Так, давай ще сюди тестрал. Треба буде потім його не забутися. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when Ходи he сюди. died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. Назад. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Ну, Сімові, ти бажаєш своєї дороги, щоб все було добре. А ми тут поки що побалуємося рівними казками. Так, знову бандюки, да? Leviosa. Glacius. Finger. Fringo. Have Archie. Be honest. Leviosa. 27 рівень. Novice Glacius. Finger. Expelliarmus. A wolf will explosive. Fringo. I've seen better. Take it! Leviosa. Glacius. Finger. Так, ну трішки пошуміло, да? Так, до речі, дивіться, щоб раз не бігати, то можна розв'язати загадку. Добре, що воно хоч не блокує оці всякі квести. О, от, до речі, дивіться, загадка схожа, яку ми тоді зустрічали. Але у нас не було цього закляття. Бачите? Так, а якщо цим? Чекайте. А якщо оцим? Wingardium Leviosa. А може треба якось його перекрутити? Може якось на... Flipendo. Flipendo. О, стоп. А якщо тепер... Wingardium Leviosa. А якщо тепер його крутанути? Можна якось крутанути? Чи ні? Ні, воно не крутиться. Ніяк не крутиться. Так, а які тоді будуть ідеї? Якщо так не можна крутити? Pulso. Accio. Я думав, що тут треба символи об'єднати. Tego. Я думав, що символи треба ці. Flipendo. Як його перевернути? Якщо перевернути, то тоді
Стоп. Ха. Коротше, тут треба символи якось. О, да, треба, щоб всі символи співпали. Я зрозумів. Так, о, це дуже таке важкувате завдання. А тепер так. Це ж два співпало, а... О, ні, уже якось простіше. Так, і ось третій, останній. Так, тут у нас два однакових. Так. А які у нас тут символи? Все? Випробування пройшли. Коротше, треба, щоб просто вони всі впали, не треба там, типа... Щоб вони були відзеркалені і таке інше. Так, тоді у нас... Тоді у нас не було цього закляття, а загадка була. Так, давайте тоді подивимося, що тут ще є на дворі. Заходимо. Ого. А з вулиці наче не дуже таке воно. I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Да, я теж думав, що намет буде маленький, а тут не намет, тут цілий цей підземелля якесь. Коротше, не будемо з ними гратися. Serve your mistress! Revelio. Зараз ми їх зачистимо. Тих дядьок. Don't think you're going to get out of this alive. You've made a grave mistake. Redacto! You're going to regret. Descending! You will pay. I'll make you wish you were back at school. I'm not done with you. You've made... Release me! Ну, привіт, Тоні, дякую. О, я чую малого. Revelio. Так. Давайте щас все позбираємо, що тут є. Так, погнали тепер донизу.
Сундук. Please, I need your help. Archie? Archie Bickle. Так. Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Так, малого ми знайшли. We need to get this open. Aloha, Mora. Ведмежатники. Так, десь тут. Зараз ми це завдання закриємо і підемо по сюжету. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now, let's get you home. We know a safe way back. Скажімо так, це не побічний квест, це такий репутаційний квест. Квести друзів. Так, ну що? Нам подякують. Archie, you're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Ray. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Він вже полює на нас. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. Все? I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. Все, готово. Більше тут не треба з нею розмовляти. Ой, гнали тоді по сюжетці. Так. Випробування Чарльза Руквуда. Так, тепер нам треба знайти його замок. Де його замок? А, так ми там були, до речі. Дуже-дуже близько. У нас є туди телепорт. Так, і... А, до речі... Ми можемо отак. По-багатому. Хоча тут летіти недовго, бо замок ось. Давай, сумку. Over here! Так, професоре. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. І що це значить, стелс? Так, нам би телепорт там сюди відкрити. Perhaps it's dinner I'm hearing.
Все, Intrepid travelers, the both of you. телепорт Keep your wits відкрили. about you. Пішли далі. Absurd, isn't it? Ranrock wants us to find the child. But which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually, we may get the right one. Cool. Sounds like a lot of work. Perhaps we just tell him we looked. Я б Well, так, if he asks. я б такий би ще й перебив би їх. Let's do that. Можна було б і перебити. You can't stop Ranrock's rebellion! Опс. Короче, Why have you not run away? Intend to die, do you? Leviosa. короче, б'єм всіх. Leviosa. I won't wait. Tago. This is where you will fail. Ну. Revelio. Так, а я думаю, тут сундуки якісь є. Нічого тут нема. О, дивіться, щось таке. Up there. That's our way in. Щось таке жовтеньке світиться. У того дядька. А, ну а як же залізти на ту штуку? А, ось ж у нас. Guardium Leviosa. А, 15 золота. Revelio. Accio. Так, тепер давайте назад. Guardium Leviosa. А воно, до речі, автоматично спрацьовує закляття оцього Інгардіум Левіосу. Як тільки я починаю рухати оцим захваченим об'єктом, воно автоматом включається. Це дуже круто. If I'd known your plan was to dig up half the I country. wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the Keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Прикольні. Дядьки. Я так розумію, у нього там якась така супер броня, щось дає йому силу. Так-то він нічого не вміє. Ну що, дядьки? I don't have time. Any special words you want me to pass on to your mum? Leviosa. Accio. Flipendo. A lamb to the floor, that. Infringo. How embarrassing! Expulso!
Так, ну трішки пош... А ні, ще є. Де вони всі? Дуельні виклики. А дивіться, 27 рівень у нас світиться ще світиться червоним. О, концентрація 3. Так, а тут немає ніяких тварин. Когось звільнить. Revelio. Так, залутаємось. Роззброєння. Так, воно у нас веде куди? Revelio. Веде нас нагору. А, дивіться, тут показує цей якийсь знак з черепом. Може буде тут цей, якийсь бос. Вон, бачите, ось безславний ворог. Цікаво, що це. Хто це? Revelio. Так, на горі у нас що? Шахи. Он, до речі. Хтось коня завалив. Так, а що нам треба зробити? Обійти і відчинити ворота? Revelio. Опс. А що це професор уже внизу? Як це він так? Чого не запалюється? Ага. I suppose that's the quick way down. Revelio. Ми не можемо туди попасти, там хтось ходить. Значить нам треба сюди. Revelio. Вниз. Підвал РУКВУДа.
Знайдіть портрет Чарльза Руквуда. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Прикольно. Revelio. Йдемо тоді вниз. Lumos. Lumos! This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Revelio. А дивіться, якийсь такий... Не потяг, а якийсь такий трактор. Та типа вони пробурили це все. Давайте тоді підемо в цей бік. Confringo. Не запалюється. Revelio. Так. I heard something. I was hoping that was you. О, портрет. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Так, ми готові. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Зв'язатися з стародавньою магією. Revelio. А, ось прохід. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber. Добре. Погнали. Так, а от мені цікаво, от у нас тепер є КРУЦІО. І що тепер? Нам за ці закляття щось буде цей? Не можна їх використовувати? Ніхто не знає за цю штуку. Друге випробування. Погнали. Так, тут знову будуть, мабуть, всякі загадки, як тоді. Revelio. Так, а що тут у нас? Якийсь змій, да? Ворота. Це ми зараз активуємо ці ворота. Да? Revelio. Так, стоп. І нам треба щось поставити, да? Here.
I need to reposition that pillar to climb out of here. Perhaps the archway is the answer. Стоп, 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 стоп. Wingardium Leviosa. А чого воно не ставиться? Воно штовхає ту штуку. Revelio. Ми тою штукою штовхали ту штуку. Колону. Зрозуміло. Так, наступна зала. Так, а у нас там знову щось є, я дивлюсь. Сундук з золотом. Більш нічого. Revelio. Так, знову якась ця колона. Стоп, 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 стоп. А що то таке? Revelio. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Wingardium Leviosa. Це? Так, а у нас там тепер страж. Так, стражі, все. Так, ще одна. Темний кашкет. Так, а куди нам треба? О. I believe I need to proceed to the left here, but how? Дивися, сюжет цієї гри заключається в тому,
що оцей гоблін хтось задумав, і треба йому помішати. Але перед тим, як з ним розправитися, ми маємо пройти оці всі випробування. А для цього у нас... Та для цього у нас маємо навчитися бути цим магом. Так, а куди нам бігти? Нам бігти десь в той бік треба. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. Так, я цю штуку повернув. А далі що? От, і кожне випробування, їх має бути всього 4, я так зрозумів. Кожне випробування нам щось розкриє, якусь таємницю. Так, не зрозумів я. Що нам зробити? Ну. Воно або сюди повертається. Нам же ж треба в цей бік, я так зрозумів. The bridges appear and disappear, depending upon which side of the archway I'm on. Так, оці щось з цими вогниками, да? Щось незрозуміло. Упс. От. Так, як нам його повернути так, що... Стоп, так ось ж воно повернути. Треба було цей розбитися, щоб попасти в цю сторону. Так, тут у нас наступне. Так, ще одна колона. Нам треба якось її туди. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Там захисник. Де захисник? А що таке? Я цю штуку нічого не можу зробити. Як його позбутися? А, його не видно, чуєте? Його видно тільки через ворота. Those marks readjust the archways. This is a way forward from the other side of this one. Fringo! Glacius! Expelliarmus!
Ну. Що далі? Тут дуже багато загадок. Стоп, стоп, стоп. Так, а тепер що? Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. О, все. Так, а чого вона не цей? Так, а може не треба було її тоді чіпати? От. Нам, мабуть... Is it possible to pull one of those blocks through the archway? Wingardium Leviosa. Ні, стоп, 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 стоп. Ось колона. От. Тепер маємо забратися на цю колону. Стоп, а де ж той міст? Місток же ж був. Ага. О май. Так. Wingardium Leviosa. After pulling the block out through the archway, I can place it where it can be climbed on while on the other side of the archway. Ні, нам треба, щоб ця колона була на горі. І треба, щоб оцей місток був. Ну. А як тепер зробити, щоб була колона? А, дідько. Тут не колона. Тепер колона, але нема мосту. Є місток, але нема колони. Що робить? Як нам зробити, щоб була колона? Я ж так не залізу. Це як в тій загадці про вовк, коза і капуста, да? В цій реальності у нас маленький кубик, але є місток. Так. Ну це треба зробити, коли ми заліземо нагору. Повернути. Стоп, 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 стоп. Ой-ой. А... Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa. А ну, тепер вийшло, так. Так. А тепер давай нас крути назад. Нарешті. Є. Revelio. Це так, я сподіваюся, що це вже все пройдено. Да? Ой, поберже. Leviosa. Підтримка. Revelio. О, тут ще якась. Знову якийсь змій, якщо бачите. І тут якийсь змій, на цього змія ми вже дивилися. Так, тут у нас... Так, стоп. А сюди що? А що там? У нас там одне тут. Чи це ми десь повертаємося кудись в іншу сторону, чи як? Чи ми щас по кругу бігаємо? А навіщо тоді там ворота? Я оце не зрозумів. Якщо сюди начебто до фіналу випробування, тоді навіщо тоді тут? Оця штука. Так, тут ми залізти не можемо. Так. Якщо ми стріляємо сюди, він починає крутитися і у нас там... А, нам треба встигнути забрати ту штуку. Все, я зрозумів. Нам треба її притягнути. Все. О! От для чого ця вся штука і була. Щоб забрати круту шмотку. Все, тепер погнали. Так. Зараз у нас буде фінал нашого випробування. Я думаю, тут уже все. Угу, да, зараз будемо битися зі стражами. Ого, прикольно. Так, а тих я не бачу, їх видно тільки через ворота.
О, шалом, бонжур, шалом. Дуельні виклики. І будемо дивитися кіно. Зараз нам покажуть ще одні спогади. Так, що ти по барабану пишеш? Дякую, що прийшов. А що, почему? А дешевше? А чого такі агресивні? Бач, які всі злі зараз стали. Чарівний світ теж не без цього. Не без злості. Кругом всі такі. О, дивіться, тут така статуя. Маяк. Да, радіомаяк. Так, зараз заберемо тут якусь шмоточку, зараз якусь зелену дадуть. А ні, синю. Так, ну все, приємного перегляду. Must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Я думаю, покажуть більше. Так, ну, коротше, все крутиться сюжетка біля цієї дівчинки, з якої вони зробили професорку, да, навчили її магії. І вона вилікувала свого батька. Але не факт, що вилікувала. Має щось бути ще. You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path.
Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? What was the glowing stand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her acronyms as you complete the trials. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Так, нас Of course. чекатиме третє Professor Fitzgerald випробування. needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. О, вже зима. Була осінь. Кожне випробування міняє пору року. Тепер у нас буде зимові квести. Так, ну що, зганяємо в нашу кімнату. У нас там цей... Є речі, які треба... Так. Не зрозумів, а чого не можна нікуди телепортнутися? Де таємні кімнати? Ось. А чого не можна? Ну, все, тепер можна? Тепер можна. Так, таємна кімната, кімната на вимогу. Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. Так, у нас є квест з браконьєрами. Зберемо наші травки. І нам треба ще, чекайте, речі, ідентифікація. О, кобальтовий мандрівний костюм. І нам ще треба випустити тваринку. I have been asked to teach you the exploding charm, Bombarda. Бомбарда? Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. Так, нам треба випустити тестрала. Так, і що нам тепер можна його почухати, покормити? Так, можна не тільки його почухати, можна щас... Так, цього почухати. Щас ми позбираємо всі ці штуки. Так, а ну-ка. Так, зібрали цю штуку.
Щас. Кота забрали хутро. Так, тут у нас перо можна зібрати. До речі, гра року, вгадайте яка? Baldur's Gate. Я так подивився, в жодній номінації Hogwarts не виграв. Там Кіберпанк в деяких номінаціях виграв, Alan Wake другий виграв. Baldur's Gate теж багатьох і став грою року. От. Що у нас там по речам? Так, тут у нас атака пусто. Тут у нас захист. Тут теж. Так. Ага, атака 57 плюс 4. Давайте, хай буде плюс 4. І тут у нас легендарка. Так. І що у нас по сюжеткам? Давайте глянемо, що у нас по сюжеткам. Підемо по сюжеткам. Так, доручення професорки Говін. Так, отримайте діріколь за допомогою схопити торби. Це якісь нові ці. І отримайте гігантську пурпурову жабу. Тобто нам треба 2 тваринки десь знайти і їх схопити торбою. І тоді нас навчать бомбарди. І у нас є лінійка квестів. Зустріньтеся з Поппі. Ось вона. Поппі Свінг. Так. Начебто я не пам'ятаю, щоб десь жаб ми зустрічали. Так, і куди у нас воно веде? Астрономічний стіл. Лігво пауків. Пухканець. Ніфлора. Ну, ніфлори у нас є. Так, ну давайте тоді щас тоді телепортнемося сюди і потім через заборонений ліс пройдемо. Хоча ми можемо і десь тут пройти, я думаю. Вежа Сан-Бакара. А тут у нас що, болото? Давайте тоді тут телепортнемося. Начебто тут воно ближче. О, дивіться. Засніжило. Так. Давайте подивимось, що у нас є на шляху. Давайте тоді до загадки Мерліна. This looks intriguing. Так, загадка Мерліна, ось у нас. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Так, цікаво, це щось не схоже. Та нам треба просто... Ой-ой-ой, трішки щось фрізить. Так, і куди нам далі? Питання. Стоп. That's that. Settled. Ага, треба було швиденько це все зробити. На час. Готово. Так, що у нас далі? У нас тут якесь село, я дивлюсь.
Але ще нічого не замерзло, просто засніжило, я дивлюсь. Ну, а наша ця штука? Revelio. Так, сундуки. Так, і сторінка десь є, так? Де у нас тут сторінка? Ага, сторінка тут. Revelio. Знак паука. Очевидно, що нашестя пауків зробило цю територію особливо небезпечною. Цікаво лише скільки місць могло б використовувати подібний знак. Так, а то що ми можемо цей? Incendio. Розібратися з пауками. Incendio. Tego. Confringo. Incendio. Так, а де вони ці всі пауки? Revelio. Куди вони всі подівалися? Оу, багнюк. Expelliarmus. Finger. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something. Так, щось Себастіан нам цей подзвонив. Так, з пауками ми розібралися чи ні? Revelio. Так, замок 3-го рівня. Ми сюди не пройдемо. Без прокачки. Без прокачки ми сюди нічого не зробимо. Так, ну що в нас там далі? Давайте тоді запалимо цей портал. І потім по сюжету. Вон ще якийсь табір пролетіли. Ворожий. Погано, що коли летиш, не можна камерою дивитися, що там на горі. Так, що це у нас тут? Західний заборонений ліс. Так. ПОППІ. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail.
I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Так, твій секрет в надійних руках. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after hiring, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Так. Погнали. Так, а давайте швиденько глянемо, що там хотів Себастіан. Ага, це стосунки. Поговоріть з Себастіаном в крипті. Ну, оці квести ще можна робити, а от ці дуже багато часу займають. Тим більше, що зараз ми виконуємо перший квест із цієї ланцюжка. Tread carefully. Кентаври. О, дивіться, щось новеньке. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Так, з кентаврами воювати не хочеться. Так, He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? Як вам зимова мапа, до речі? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. Ух Not ти. sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Я думав, нам смс-ку прилетіла смс-ка, а сова просто. Так, а що тут? Жаб ніяких немає. О, до речі, а що тут? А, ми, мабуть, маємо це все обійти з того боку. Мені зимова щось більше подобається. Якось так краще видно, світліше. Ух ти, багнюк. That's the third time I've seen a dog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Так, ось. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Шукати сліди браконьєрів. Так, ось ж вони тут. І сліди браконьєрів. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Шкіри. Так, а оце що таке? This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Still smoking. They can't have been gone long. Revelio. Ні, вони далеко не пішли. Зараз ми їх знайдемо. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Так, ідемо в цей How бік. did goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. Revelio. So what are they doing out here? Let's take a closer look.
they won't be happy to see us. Так, Should we use бандюки. disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Ніякого стелсу будемо щас їх валити. Avoiding our problems. Incendio. Confringo. Fuck you like a streeler! Упс. I think that one hurt. Coward! Ой. Значить, я міст поламав. Back for more. Тепер треба його цей. Child. Admirable training. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Поламали Find out. і поремонтували. Ой, тільки не падать. Revelio. Так, а тут залишився мішок. Ні, дуже прикольно. Розламали місток і зібрали заново. Так, дуже багато речей. Так, спочатку сумки. Revelio. А потім всередину. О, тут знову цей буде здоровенний намет. What in Merlin's name? Are those dragons? It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Так, ну тут по-любому стелс. That's it. Lightfooted's the word. Ну це саме круте, що я поки що бачив. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with him. Бої драконів. Let's get this Ой-ой-ой. over with, shall we? I have things to do. Ой-ой-ой. Gotcha! Confringo! Так, все. Нас тут не було. Бетл рояль. Прикольно. А якщо так подивитися? Та ти що? Ну це круто. Дуже круто. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence won't there. От так. І що ти хочеш? Так. Нас тут немає. Добре, що хоч цей, що коли стелф порушуємо, то нас
Хоч з місії не викидає. Так. О, дивіться, можна так подивитися. Якби можна було ці пов'язки зняти з дракона. А, ось гіпогріфи, коза. Чорний дракон, да, прикольний цей такий. Клас. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Ага, там вони з What's going драконом. on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Пішли рятувати дракона. Так. Я готовий. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Ой, а чого так воно затормозило її? Alohomora. О, а це часом не яйце дракона? Походу на яйце дракона. Похоже. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Все? Не встань. You're the one we're looking for, ain't you, poor afraid? Careful not to get one less human to worry. Like to talk to dragons, do you? Potato.
Як на мене, це самий класний квест. Із всіх, що був. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It would be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Так, добре. Завдання у нас зроблене. Поки нового завдання нам не дали, давайте поговоримо з Себастіаном. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class швиденько to тобі learn the new дотопати. spell. Afterwards, we will Вечеряти discuss your будеш? progress thus far in the term. Вечеряти будеш, коли прийдеш додому? Добраніч. Дякую, що приходив. Так, ідемо в крипту. Ой, у Себастіана тут книжка. Навчиться поганому по цій книжці. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Ну, Hogwarts. тоді тобі цього приємного Neither the апетиту. Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable Мачного. during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Так, ну що, я шкодую. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for Успіхів this у relic, канал. but I don't think we should tell Дякую. anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Так. Казати Омінісу чи не казати? Ну добре, не скажемо. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that.
I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Розбив. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. А що сталося з батьками? I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Да, тут такий важкий вибір. Або підіграти Омінісу, або допомогти з ліками для Н. Так, у нас же ж начебто ця була якась річ. Ми якусь річ підібрали. Треба глянути. І з яйцем не зрозуміло, що робить поки що. Так. Піжама. Для того, хто розгадав таємниці. Так, що за піжама? У нас краще захист буде. Зменшує шкоду, отриману від темних чаклунів. О, це дуже цікаво. Так, що у нас по рукавичкам? Поки що крутіших немає. По окулярам так само. Капелюхам також. Коротше, у нас тепер знову є що продавати. Так. Так. Я щось, начебто якесь завдання нам проскакувало, так? Доручення професорки Візлі. Так, зберіть сторінку довідника у підземній гавані. Зберіть сторінку довідника з книги «Проміжна трансфігурація у бібліотеці». Так, в бібліотеці. А де бібліотека? Ось гавань. Ага. Ну, давайте тоді до великої зали перейдемо. Так. А потім тоді... Погнали. Поки що нема сюжеток, чекаємо. Так. Ревеліо. Щось не поділили. Чого ти психуєш? Так, а тут у нас... Але нам все рівно йти через низ. Так. Так, тут хоч... Ага, ось якась сторінка є. Герб Хогвартсу. На гербі Хогвартсу зображені лев, змія, орел і борсук, що представляють кожен з 4 гуртожитків, а також 2 школи
Дракодорміенс нункам тітіландус. Що означає ніколи не лоскочіть сплящого дракона. Revelio. Ага, ось, до речі, тут ще одна ось статуя, я дивлюсь. Ага, ні, вона там, на вулиці. Now that I have all my gobstones back, I'm ready to take on all Revelio. if I can find. Наскільки я пам'ятаю, Levioso. Левіозою. Так, сторінку довідника ми тут забрали. Тут у нас статуя єдинорога. Так. See, you're not dressed. Так, нам тепер You десь... alright? Look like you've seen a ghost. If only. Get away! Reading can all be of as you! magical as any spell. Why can't students see No, that? and none of your business. There you are, sneaking past me. Revelio. Dangerous book. Ага, ось дві цих. Так, а ми можемо на відстані їх підпалити? Confringo. Достанемо? Ні, не достаємо. Так, ось у нас портал ще один. Подвір'я з віадуком. Revelio. Так, тут внизу у нас нічого немає. Confringo. Revelio. Упс. Якась загадка. Так, а що це у нас за знак такий? Що це мається на увазі? Тут у нас 1, 2, 3, 4 і... 1, 2, 3, 4? Може тут трикутник? Я не знаю ці цифри. Що тут треба ставити? Revelio. Хтось в курсі? Що це за знаки такі? Хм. П'ять, 3. Ні, 6 і 3. My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rested. Revelio. Підземна гавань, подорож. Так, стоп. А тут у нас Lumos. біля якоїсь зали і є оця штука. А може не біля зали, може десь отут? Біля якоїсь статуї. Revelio. Бачите якусь статую? Я щось нічого не бачу. Так, нам треба до гавані, так, подорожувати. Хоча, може, десь в цій стороні. Статуя. Осьо. Ага, ось вона, цей метелик. Давайте віднесемо туди.
Ось. Lumos. Так, сторінка довідника. Готово. Так, і тепер нам треба до гавані. Підземна гавань. Давайте зберемо. So this is the underground harbor. Ну, тут приводи. Revelio. Сподіваюсь, що The ці... Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Revelio. Ага, ось сторінка довідника. Підземна гавань. Це причал для човнів, що доставляють першокласників через Чорне озеро до Хогвартсу, розташований глибоко внизу під двориком біля віадука. Так. І... у нас ще тут був сундук. А, тут знову ці жабки. Ну... Чого ти не відчиняєшся? Та ну тебе. Так, у нас залишилася ще одна, да, сторінка? Так, вибачаюсь. Так. Ого, розповідь про дракона. Так, ну давайте закінчимо. У нас залишилася в цій бібліотеці сторінка. Де та бібліотека? Бібліотека. Тут часом не заборонена зона. Стоп, є щось таке. Я щось чую, але... Perhaps the book Professor Weasley wants me to get is upstairs. Так, і куди він полетів? Ага, ось. Так, ще один жетон у нас зараз буде. Ну, давай. Мені так подобається цей шльоп. Revelio. Десь має бути на горі. Ага, ось що тут. Старий бібліотекар. Тут зображено одного з перших бібліотекарів Хогвартсу. Ось він. Так, і нам десь тут. Revelio. That book Professor Weasley asked me to find should be around. Looking for the book Intermediate Transfiguration. А ну-ка. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Oh, testing. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Так, яку магічну істоту використовували у Квіддичі до винайдення золотого снитча?
свищик. Ну, золотий снич, мабуть, не підходить, бо золотий сничик, сичик, мабуть, свищик. The snake bird. No. Incorrect. Сничик. The answer was the golden snidget. The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Капець. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Яку настійку зазвичай називають рідка вдача? Фелікс Феліціс, настійку алігоції, бадьороперцеве зілля. Я щось взагалі не знаю цих. Хтось знає, які тут настійки? Напишіть. Якщо ні, то будемо вгадувати. Рідка вдача. Може цей, може друге. Настійка алігоції. Якщо ніхто не знає, тоді я буду вгадувати. The Alihotzi draft. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Щось у неї всі відповіді, вони першими на одиничці. Може так само, перша. The Founder's Relics. No. The answer was the Deathly Hallows. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Боже. Ну, може, хоч не це, знаєте, я взагалі не цей, я профан в цьому Хогвартсі. Нич, бладжер, квафел. Який м'яч у квідичі найбільший? Спеціалісти по квідичу є? Фахівці. Експерти. Як каже гравець, експертні експерти. По квідичу. Снич, бладжер, квафел. Ніхто не знає. Тоді я буду вгадувати. В неї, походу, йде якось так. 1-1, потім може бути 2-2, потім 3-3. Мабуть, тоді, якщо у нас... The bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Так, тут у нас було раніше 33% вірогідності вгадати, а тепер у нас 50/50. Багатозільна настійка дозволяє тому, хто її випив, змінювати свій біологічний вид. Так чи ні? Мабуть, ні. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Я не знаю, що там буде складніше. Не зараз. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind.
I put the book back on the pedestal for you. Velio ought to make quick work of this. Підручник «Проміжна трансфігурація». Ця книга призначена для того, щоб допомогти учням, які бажають опанувати складніші види трансфігурації. Професорка Візлі часто рекомендує її своїм старшокласникам як легке чтиво. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. О, до речі, тут іще одна ця картина з метеликом. Lumos. А, метелик знаходиться біля бібліотекаря. А він же ж був десь... А, він отут. На другому поверсі. Де метелик? А ну. Все, метелик у нас. Погнали. І нам дадуть довідник. Ого, 19 із 50. Так, вона нам дасть трансформацію. Давайте тоді цей входимо до неї. Бо тут я не знаю, тут дуже-дуже... Хоча воно має вказувати на координати, де ці жаби водяться. Так, де там Візлі? Професорка. Сходимо на урок. А потім підемо до Поппі. Може нам вдасться яйце дракона? Так, мапа і зачекати. My fizzing whiz beer is still brewing. These things take time. Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Так. Перетворення. Beautifully done. Це ми зможемо Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before you know it. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacula. Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig?
Ну, хіба вона цікавиться усім. Ну, я не знаю, ну, мабуть, так. Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Ой, у нас ще If you екзамени wish на to носі. practice the spell you just learned, the training dummy is available. Так, що у нас? Так, у нас майже все вивчено, крім бомбарди. Для того нам треба дві тваринки знайти. А це у нас заборонені закляття, до речі. Так, що дає? О, ми можемо перетворювати ворогів. Дуже прикольна штука. Все. Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation spell. Прикольна штука, але дуже довго перезаряджається. Так, нам би ще бомбарду вивчити. Але я не розумію, куди треба рухатися. О. Стоп. Ось драколі. Так, ми можемо телепортнутися сюди і долетіти сюди. Давайте так і зробимо. Якщо вивчати закляття, то вже вивчати їх повністю. But I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Так, а я правильно лечу? Правильно. Я лечу правильно. Так, нам треба тут драколь спіймати. Ось вони. This could prove dangerous if... Так, і нам треба сумка. Ух ти. Зомбі. Так. Revelio. А куди драколі поділися? Один. I'll look after you. Давайте їх всіх врятуємо. Прикольно те, що цей. Що за них дають досвід. There. I'm not going to hurt you. Revelio. Так, далі у нас що? Далі нам треба жабу знайти. Куди вона у нас веде? Так, це у нас з мітлою пов'язаний квест. Так, і жабу знайти. Давайте тоді сюди. За жабами ще зганяємо. Так, це я до якогось дядька зайшов. Ні. Так, а тут у нас якесь ліво бандюків і ще всякі тварюки.
Levioso, glaciers. Also. Упс. Protego. Expelliarmus. Defender. Ну, те саме сильне закляття. Оце лезо. Revelio. Так, де наші жаби? А ось о наші жаби. Ну, давай сюди. Assignment's all finished. Settle yourself. I mean you no harm. Revelio. А ось ще одна жаба. Іди сюди. Professor Howin will never believe this. Так, і я бачу цих зомбі. Expelliarmus. Defender. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Protego. Defender. Confringo. Expelliarmus. Давай, добраніч, дякую, що приходив. Incendio. Protego. Expelliarmus. А що це я їх вбити не можу? Confringo. Incendio. Що тут дуже так багато. Ну? Expelliarmus. Incendio. Defender. Confringo. Incendio. Protego. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Defender. Incendio. Expelliarmus. Так, якась крипта. Revelio. Але не зрозуміло. Не зрозуміло, що тут у нас. Ага, чуть не забув лайк ліпить. Дякую тобі за лайк. Добраніч і гарного, тихої мирної ночі. Так, а що ці штуки? Ліхтарики. Так, ну що, ми вже обрятували, тепер можемо повертатися до завдання вивчення цього. Бомбарди. І у нас 2 сюжетки відкрито. Себастіан і Аміт. І ще у нас... О, господи. Коротше, оці штуки все ж таки пройдемо. У нас ще, в принципі, є трішки часу. І там, до речі, 2 сюжетки, і потім 1 квест, і у нас буде 3 випробування. Так, де наш Хогвартс? Бомбарда. Тому, мабуть, таке по площині б'є, мабуть, закляття. Проти толпи буде дуже круто.
Excellent work today. Class dismissed. Так, навчіть нас погано. I take it you're ready to learn your new spell. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Звісно. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand Закляття movements. впівдрона, да? Remember, the exploding charm is highly volatile. Бомбарда. Well done. Now, let us put it into practice, На shall we? гарбузах. Go ahead and... Так, що у нас робить? Завдає серйозної шкоди при ударі, що супроводжується вибухом. Такі штуки можемо. Може знищити важкі перешкоди та вразити ворогів навколо. Так, давайте тоді поставимо її на другий набір. Так. Так. Хоча оця штука прикольно притягнув, цей підпалив. Перед... Pumpkins. Так, а де ці гарбузи? На чому можна потренуватися? Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Да, закляття дуже прикольне. Так, давайте тоді до дракона повернемось. Мені воно більш до вподоби. ПОППІ. Так, мапа світу. Куди нам треба? Нам треба 3 мітли. Тут у нас ще поговорити з Кріспіном Даном, да? Нагорода, до речі. Так. Телепортуємось сюди. Давайте спочатку за нагородою. Resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Так, а де той Кріспін Дан? Шукає когось. Вони всі знаходяться в 3 мітвах. Так, давайте спочатку до нього, а потім до Поппі. Oh, I do hope Mary and her neighbours aren't... Excuse me, sir. Are you all right? Just barely. But I don't want to trouble a student with my woes. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm not so sure. Name's Crispin Dunn, by the way. I trade in the surrounding hamlets. Do the most business in Arranshire. A lovely little hamlet. Just stunning gardens. Just the other day, the Daily Prophet ran an article on its scenic hedgerows. Actually, before I go on, I should ask. Are you afraid of spiders? Ні, ми не боїмося. Ми вже їх тих павуків перебили. Spiders don't bother me at all. You'd be impressed by how many I've dispatched lately. Lucky you. The hamlet's overrun with the vile things, and they're acting abnormally aggressively. I'm concerned about my customers, of course, but it appears that most of the hamlet's residents fled to safety. It's my friend Mary I worry about. I haven't heard from her, and I fear she's trapped in her cottage. Understandable. But why don't you check on her yourself? I would, but I have a crippling fear of the 8-legged beasts, which I, unlike you, seem incapable of conquering. I don't know what to do. Can you think of anyone who can help Mary? Why didn't you ask the ministry for help? I did. Reached out to anyone who would listen. Tried Minister Spout old Spavin himself. But evidently they have their hands full with who knows what else. It seems this little hamlet has to fend for itself.
Щось у них міністерство взагалі це не працює. Why is it you can't conquer your fear of spiders? When I was a small child, I was being tormented and chased by a group of local bullies and slid into the hollow of a tree to hide. Within moments, spiders were crawling over every inch of my body. Seemed I'd stumbled on a nest. I couldn't move, paralysed by fear of the spiders and an equally profound fear of the wizards I knew were just outside the tree. I was there for what seemed hours. I can feel their legs on me now just talking about it. Ugh. Why are there so many spiders in Arranshire all of a sudden? I honestly don't know. I've never seen so many spiders in all of my life. It's almost as if someone's breeding them. They've trapped the entire hamlet in webs. I was lucky to escape it all. Mary always has a way with these beasts. It's very concerning not to hear from her. I'll try my very best, Mr. Dunn. Please do. If you can think of anyone that may be brave enough to help, I'd appreciate it. Thank you. They'll find Arranshire southeast of Hogsmeade, just below the train station. А ні, в Аранширі мене цей. Павуків ми ще не били. Ми десь в іншому місті їх били. Так, ну. Поппі. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar. And Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? То вони такі всі цікаві, любопитні. If it's all right with you, I'd rather not say. At least not at the moment. Understood. We all have our secrets. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. Так, а може ми разом? I'll let you know when I have news of her location. А, воно нам скаже пізніше. Добре. Так, давайте тоді наступне. Що у нас там є по... слово «мама». Побалакайте з Натті. Повертаємось до Хогвартсу. Клас ворожіння. So frustrating. Оу, щас нас будуть вичитувати. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. Ми щас наоборот, She never listens to навпаки, me. допоможемо. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it.
However, I am an animagus. And it is in my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now. Much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Нічого собі, вона перетворюється на газель. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. А якщо браконьєри піймають? Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. Мабуть, The картина process is quite сьорбає. elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Капець. Хтось на картині сьорбає чай. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during Так. that rather awkward conversation. І хто у нас тут сьорбав? Оцей чувак, мабуть. Хто сьорбав? Признавайтесь. Я не думаю, що це тітка з вином. Це, мабуть, оцей чувак з кружкою. Ану. Сьорбай. Так, добре. Не буде, не хоче він сьорбати при нас. Так, у нас що? У нас залишилось у тіні часу. Зустріньте Себастіана в катакомбах. Імперіо. Коротше, нове закляття темної магії. Ого. То щось дуже далеко. Але у нас є цей телепорт. Я думав, що такий світ... Думав, що світ великий, а в принципі ми вже трішки розвідали територію, то вже швидше відбувається. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't, I promise. Good.
Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Ну і щось його тяне до... Дупа до біди. Тянеться. Так, звіт учня. Дослідження катакомб перевершило мої очікування, дізнавшись про наших предків, я багато чого зрозуміла. Однак я натрапила на дещо інше, що не могла проігнорувати. За великою кімнатою, яка постраждала від занепаду, серед перевернутих саркофагів, я знайшла реліквію дивної форми. Я відразу відчула її потужну енергію, і я б залюбки продовжила дослідження реліквії, якби тільки її можна було забрати. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Я думаю, це у нас буде на сьогодні крайній квест, і продовжимо тоді завтра. Ну, зараз ми це все вивчимо, дослідимо. На завтра тільки сюжетки залишаться. Так, I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Revelio. Так, тут у нас Bombarda. бомбарда. Leviosa. Glacier. Potato. Leviosa. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Spiders aren't insects. Так, стоп. Accio. Opening all of these is tempting. We're here for a reason. I'd say it's justified. Так, а що відбувається? Це запалюється? This room is taller than it looks. Так, і ця Wingardium Leviosa. Ця штука у нас має бути десь тут. Правильно. Так, ще заліземо, заберемо сундук. Тут у нас сундучок. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Ну, я дивлюся, тут дуже багато всяких секретів. Так, треба буде трансфігурацію на паучках протестити. Правда? Все. Бомбарда. Так, бомбарда. Так, що тут у нас? Incendio. Accio. Revelio. Так, тут у нас, коротше, два шляхи. Один туди, другий туди. І куди нам іти? Нам іти за воротами, чи нам спускатися тут? Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Revelio. Leviosa. Incendio. Accio. Ні, трансфігурація класна штука. Accio. Wingardium Leviosa. There's something here by the altar.
Я нерозумно згадала про реліквію в своєму звіті і мені нагадало, що вона має залишатися там, де була. Але наукові дослідження мають величезне значення для мене і переважають мою відданість правилам. Я відчуваю щось надзвичайне в цій реліквії. Мені говорили, що ті, кого обирають палички з англійського дубу, мають потужну інтуїцію. Я повністю цьому вірю. Тому, коли ніхто не бачив, я діяла, я створила 2 барикади, щоб ізолювати реліквію. Хай пробачать мені предки, але я використала їхні кістки як ключ. Я планую повернутися сюди, але спочатку мені потрібно підготуватись до нашого наступного завдання. Вивчення прокльону Імперіус. Каже, що це закляття добре служить проти ворогів. What did you find? Так, я тоді трішки заплутався. А що тоді виходить? Назад ми вже не повернемось? Походу, ні. Revelio. А, ось якісь кістки. Так, стоп, нам треба спочатку з ним побалакати, да? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced the space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or, in this case, no bone. Wingardium Leviosa. Так, стоп, а ми ще сюди не ходили. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Так, у нас ще одні кістки. Wingardium Leviosa. Так. Давай сюди. You've done it. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Так, стоп. Я хочу заглянути туди, куди ми не сходили. У нас тут були двері. От сюди ми не ходили. Watch your step. I nearly slipped there. О! Revelio. Incendio. Bombarda. Бомбарда. All this grass. It no Круто. longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Bombarda. Incendio. Так, тут походу все. Так, давайте глянемо, у нас таланти ж є. І там, до речі, щось пов'язано було з бомбардою. Ні, мабуть, тут в закляттях. Ого, оце класна штука. І оце класна штука. Так. По закляттям ми тепер фахівці. Так, ідемо за реліквією. Так. О, тут трішки незрозуміло.
Як його відчинить? Revelio. Я не бачу ніде. Так, погнали. О, цікава зала. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Так, от якийсь прикол з цими закляттями. Можна відмовитися, а можна вивчити. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Where did you learn the Imperious curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Ну, давайте вивчимо. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Не факт, що будемо його використовувати, але... Ну, колись можна буде зберегтися, думаю, і протестити. Бере ворога під контроль. Something troubling ahead. Be on your guard. Revelio. Gringo. Tego. Glacier. Leviosa. Defender. Bombarda. Ого, 70 пауків. Досягнення. Incendio. Давайте все підпалимо. Що у нас тут є? Сундуки. А, це ми з того боку, мабуть, щось бачили. Так. О, там паучки посильніші. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. Значить нам туди. I try. Давайте тут Incendio. зачистимо. This looks different from what it was before. Now we're also dealing with roots. Tego. Bombarda. Tego. Glacier. Leviosa. Ого, тут їх. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Нормально. Here's some of these stone tablets have 2 runes in it. That has to mean something. Так, а ну. Спалимо зараз тут все. Так, скринька раз. Це нам не треба. Revelio.
Так, стоп. А тут у нас що? Revelio. О, This тут catacomb has suffered decay. Just якась as the student's summary described. I крута doubt скриня. anyone's been here in quite some time. Йой. Я і не побачив, що у нас уже все цей прийдеться знищити. Що нам дадуть? О. Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. Щось дуже швидко у нас все заповнилось. Revelio. Дуже багато речей позбирали. Золото. Капець. Так, давайте тоді зараз познищимо зелені шмотки, вони, мабуть, самі дешеві. Може, щось корисніше знайдемо. Не підготувався я Revelio. до розпродажу. Треба було розпродати все. Так. Incendio. Confringo. А де бомбарда? Ні, бомбарда не бере. Так, повертаємось тоді до квесту. Так, стоп, а чого у нас тут? Давайте бомбарду. На перший набір. Так. That worked. Keep going. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Так. Ця штука у нас що відчиняє? Незрозуміло. Wingardium Leviosa. Ще один скелет. Accio. Revelio. Accio. Так. Стоп. Тут усе. Один символ такий, другий такий. Цей, а потім цей. Да? А може тоді отак? Ні, я не вгадав. Так, спочатку цей, а потім оцей. Да. Wingardium Leviosa. Відкриваємо прохід. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Revelio. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. О, зараз тут буде махач. По-любому. Bombarda. Tago. Confringo. Confringo. Confringo.
would never end. Revelio. Так, ну тепер ми ближче до закінчення. Заберемо ще тільки ці. Incendio. Revelio. Так, що тут у нас валяється? Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Accio. Так, і записка до реліквії. Реліквія несе у себе безмежний потенціал. Вона може приносити користь не лише чарівникам, а й усьому світу. Однак темна жертва, яку потрібно принести, щоб реалізувати її задум, може бути занадто великою. Доки ми не дізнаємося більше, будь ласка, не витягайте цю реліквію. Йой. Це зображення реліквії? Піраміда з тілами. Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Revelio. Так. Покинути. О, Омініс прийшов. Is that ominous? Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Йой, вони битися будуть. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Давай поговоримо. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. Так, наші I hope I don't вогнали. regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Так, а куди нам бігти? У нас щось... Не показує нічого. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. А сюди ні You так... have my word. Ми так і не попали в цю кімнату. Revelio. Не зрозуміло, як сюди залізти. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again.
А, ні, ці пауки не вбиваються. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. Так, а нам тепер треба повернутися до цього. We couldn't give up. All of this is too important. Пішки. Anne. Ну добре, треба закінчити цей квест. Але бігти пішки? Чого не можна підлетіти? Ну от, а чого там так стільки диму? Дуже багато диму. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. Oh no, this isn't good. What is it? Там все палає. Over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Ну, бандюки якісь. Pity. Stay back! Keep out of the way! Keep out of short reach! Uncle, to the right! Confringo! Got it! They're closing in! Let me outside! Drag this out! Confringo! They'll retreat. We'll make them retreat. Confringo! Bombarda! I'm handling it. Keep out of short reach! Uncle! Got it! They're closing in! Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Ну, тут вибору не було. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Так, можна поки що позбирати все, що тут у нас. Добро. До речі, треба попродавати.
у нас там цікаво набралось. Так. О, тут більше захисту. Так, легендарних окулярів у нас поки що немає. Так, а все інше можна продати. Да, давайте продамо зараз, бо знову у нас не вистачить місця. А ні, продати ми не можемо. Так. Ну тоді зараз побалакаємо з дядьком. І продовжимо тоді завтра. Так, що тут неактивне. Так, а ну, дядько. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Да, темну магію ми знаємо, але використовувати Why, Sebastian? Дуже шкідливо. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Так, круто. У нас тепер відкрився на завтра квест про дракона. Так. У нас залишився квест про дракона і 2 сюжетки. Так, ну, тоді на сьогодні ми закінчуємо. Дякую всім, хто у нас сьогодні був, хто подивиться в запису. Тому я кажу дякую і на добраніч. Зустрінемось тоді завтра. Ну, вже сьогодні. Уже наступило 10 грудня. Тому, я думаю, десь такий самий час. 8:30 почнемо. Але буде не так довго, як сьогодні. Бо завтра вже буде понеділок. Тому дякую. Бажаю всім успіхів. Добраніч. Пока-пока.